На фестиваль приїхали оркестри та колективи мажореток з України та Угорщини. Саме колективи мажореток та їхні здобутки, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков, наштовхнули на думку проводити перший в Україні фестиваль у Хмельницькому. В місті Хмельницькому є єдиний в Україні професійний колектив мажореток «Альфа», який представляє на міжнародній арені власне нашу державу. Ну і без сумніву досвід Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, оркестру Нацполіції в Хмельницькій області і наших мажореток, які є безпосередніми учасниками міжнародних фестивалів схожого типу, привів нас до того, що ми вирішили зробити у Хмельницькому такий фестиваль. Диригент Національного президентського оркестру Максим Гуса каже, українцям зараз необхідне мистецтво, тому оркестр не приймає запрошень за кордон, а гастролює Україною. Зараз такий час, що мистецтво потрібне нам тут. От, звичайно, якщо є запрошення, ми приймаємо їх і беремо участь у фестивалях або інших мистецьких акціях за кордоном. Але з останніх кілька років ми більше працюємо в Україні, оскільки ми розуміємо, що культура зараз мусить піднімати, підтримувати нашу націю. Ми вийшли з такого постсовєтського пещерного сприйняття духової музики як виключно масового мистецтва, музика для... Не те, що паркова музика погана, вона добра, але коли весь жанр сприймається виключно в цьому ключі, це дещо однобоке ставлення. Ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб духове мистецтво сприймалося як елітарний жанр взагалі музичного мистецтва. Музиканти духових оркестрів виконуватимуть твори українських та зарубіжних композиторів, мелодії з відомих кінострічок і під час дефіле. Музикант Чернігівського військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України Михайло Новачук, який грає на інструменті з назвою сюзафон вагою 10 кілограмів, каже, до таких виступів звик. Для походу, для дефіле це багато краще носити, ходити з ним і грати. Начальник та художній керівник Чернігівського центру Ігор Кішман повідомив, брати участь у фестивалі, де виступають колеги з України, корисно. Це завжди плюс, тому що постійно для себе почерпаєш щось нове. І, можливо, навіть є такі моменти, що і щось запозичаєш в свою практику. О 17-й годині оркестри, мажоретки та барабанниці рушать від Глибідь Плази сюди, на цей майданчик біля кінотеатру Шевченка. Тут о 21-й годині розпочнеться вечірнє шоу «Місто не спить». Завтра перше арт-мажор-шоу продовжиться. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».